Якщо ви є власником або користувачем земельної ділянки, то, напевно, вже чули про обов'язок сплати земельного податку. Земельний податок, іншими словами, плата за землю, це податок, який стягується з юридичних осіб, підприємств, установ, організацій, а також з фізичних осіб за використання земельної ділянки. Нараховується даний податок контролюючим податковим органом за місцем розташування земельної ділянки, який надсилає податкове повідомлення рішення платнику податку до 1 липня наступного року. Обов'язок сплатити податок виникає протягом 60 днів з моменту отримання податкового повідомлення рішення. У випадку, якщо в календарному році відбувся перехід права власності або користування на земельну ділянку, то попередній власник сплачує податок за період з 1 січня по місяць, коли був перехід, а новий власник сплачує з моменту набуття права власності і до кінця року. Платники податку вже зараз мають право звернутися до контролюючого органу з метою звірки даних щодо площі земельної ділянки, яка знаходиться у власності або користування, щодо наявності пільг на сплату земельного податку, щодо ставки земельного податку, а також щодо суми нарахованої плати за землю. У випадку виявлення розбіжностей контролюючий орган протягом 10 днів здійснюється перерахунок і направляється на адресу платника або вручається особисто нове податкове повідомлення рішення. Щодо пільг, то від сплати земельного податку звільняються інваліди 1-2 групи, особи, які виховують 3 і більше дітей віком до 3 років, пенсіонери за віком, ветерани війни, інші особи, на яких поширюється дія Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, особи, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, а також особи, які передали свої земельні ділянки в оренду платникам єдиного податку 4 групи. Також звертаю увагу, що у зв'язку з карантином передбачено звільнення від плати за землю на період з 1 березня по 30 березня за земельні ділянки, які перебувають у власності та користуванні фізичних осіб або юридичних осіб, які використовуються у господарській діяльності, тобто з метою отримання прибутку.